Сьогодні у програмі новий міністр продовжив вже традицію призначення очільників, котрі у галузі до цього не працювали. Ким він був і які найближчі плани? Каденція закінчилась, тож можна і гонор показати. Вже колишні нардепи масово поскаржилися на «Укрзалізницю». Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Дуже недовго залишилося транспортній галузі перебувати під управлінням Володимира Омеляна. Адже 29 серпня країна отримала нового міністра інфраструктури Владислава Криклія. Він продовжив традицію нової влади і став вже третім поспіль головним транспортником, який не мав до приходу на посаду жодного відношення до профільної галузі. Йому зараз 32 роки, а отже він наймолодший очільник цього відомства в історії України. Киянин, де й закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка з дипломом магістра економічних наук з відзнакою. Професійну кар'єру почав у галузі цінних паперів «Інтербанк», «Аструм», «Інвестиційний менеджмент». Потім пішов в IT, розвивав платформу продажів квитків «Кінотеатр» та «Tickets.ua». Продовжив цю діяльність вже у державних органах та став радником міністра МВС Авакова, опікувався впровадженням інформаційних технологій. Його завданням було, цитую Арсена Борисовича, реалізувати реформу корумпованої мережі МРЕВ і замінити її на систему центрів надання адміністративних послуг МВС за грузинським і європейським зразками. Не минуло і півроку, як очільник МВС зробив Криклія керівником головного сервісного центру МВС України. Командою Криклія нині створено понад сотню сервісних центрів МВС нового зразка, які надають послуги за принципом єдиного вікна. 25 мобільних сервісних центрів у віддалених населених пунктах запрацював електронний кабінет водія. На цій посаді він попрацював 3,5 роки до самого обрання народним депутатом від «Слуги народу», де отримав неочікувано високий номер у виборчому списку – 12-й. Початково планувалося, що він обійме посаду керівника парламентського комітету з питань транспорту та зв'язку. Але в останній день перед голосуванням позиції змінилися. Не минулось і без традиційних для вітчизняних чиновників кримінальних проваджень. Як повідомляє громадський рух «Чесно», слідчі управління фінансових розслідувань ГУ ДФС у Київській області запідозрили компанію, де Криклій був бенефіціаром, у незаконній діяльності. 28 липня 2015 року було відкрито кримінальне провадження за фактом фіктивного підприємництва та сприяння в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Криклій каже, що справами фірми не займався та стверджує, що на момент відкриття кримінального провадження передав корпоративні права в управління. Крім того, в серпні 2015 року він придбав 4-кімнатну квартиру площею 120 квадратних метрів в елітній київській новобудові по вулиці Богдана Хмельницького, 58А, за 769 тисяч гривень. А це, вочевидь, нижча за ринкову ціна. Журналісти стверджували, що вартість занижена щонайменше в 6-7 разів. На посаді ще виконуючого обов'язки директора головного сервісного центру МВС Владислав Криклій задекларував Mercedes S500 2008 року випуску ринковою вартістю 25 тисяч доларів за смішні 149 тисяч гривень. Заявляв тоді, що автомобіль він не купував. Отримав, мовляв, від товариша в рахунок виплати валютного боргу, котрий той не міг повернути через зміну курсу. Тоді чимало чиновників засвітилися у скандалах через купівлю люксових автівок в обхід лімітів Нацбанку на готівкові розрахунки у 149 тисяч гривень. Був серед них і Володимир Омелян, який придбав за смішні гроші Volvo S80. Втім, всі звинувачення наприкінці 2015 року, як зазначають мас-медіа, не без втручання міністра МВС Авакова зняли. Зазначу, що це не перша політична спроба
Остапа Криклія. Він був учасником праволіберального руху «Люди важливі», які організували перший заступник міністра економрозвитку Максим Нефьодов, депутат Київради Сергій Гусовський, Віктор Андрусів та новопризначений прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Криклій наголошує, що дороги – один з його пріоритетів. Їх мають будувати швидко, якісно, незалежно. Водночас важливо, щоб їх грамотно експлуатували та вчасно ремонтували. Цим питанням він опікувався ще 2018 року, коли відповідав за впровадження автоматичної фото-відеофіксації на дорогах. Для запуску системи відеофіксації порушень Міністерство внутрішніх справ було ініційовано роботу за трьома напрямами. Внесення змін до законодавства, визначення механізму фінансування комплексів автоматичної фіксації та розробки створення програмного забезпечення. За словами Криклія, нині треба розвивати авіаційне сполучення всередині країни. Для цього слід вкладати в ремонт і будівництво злітно-посадкових смуг, знаходити операторів, які займатимуться обслуговуванням аеропортів. Крім того, міністр інфраструктури вважає, що «Укрзалізниця» має бути розділена на операторів з управління інфраструктурою, вантажних і пасажирських перевезень. Також новий міністр виступає за концесію вокзалів і допуск на магістральні шляхи приватної локомотивної тяги. З приводу останнього вважаю, що необхідний спеціальний закон, оскільки пілотний проект не зможе працювати через монопольне становище «Укрзалізниці». До речі, повну приватизацію «Укрзалізниці» вважає безрозсудною. Криклій підтримує ідею концесії та є прихильником державно-приватного партнерства в таких галузях, як автодорожнє будівництво, портова галузь, залізниця. Зазначається, що він вже анонсував прийняття закону про концесії автомобільних доріг у вересні, а пізніше – єдиного закону про концесії. Між іншим, «Укрзалізниця» може почати передачу вокзалів у приватну власність вже наприкінці наступного року. Про це повідомив голова правління компанії Євген Кравцов. Таким чином, перевізник має намір залучити інвестиції для реконструкції вокзалів, а також знайти партнерів для ефективного управління активами компанії. Кравцов підкреслив, що для запуску механізму концесії нова Верховна Рада має прийняти відповідний закон, проголосований у квітні 2018-го. Спокійно проспостерігавши всю свою каденцію за ситуацією на «Укрзалізниці», під кінець нардепи вирішили напаскудити. Так, у зверненні до президента Володимира Зеленського народний депутат 8-го скликання Ігор Артюшенко заявив, що діяльність вищого керівництва «Укрзалізниці» призвела до катастрофічних наслідків, а прибутковість компанії забезпечується за рахунок систематичного невиконання планів капітальних інвестицій. За даними екс-нардепа, «Укрзалізниця» втратила більше половини парку вагонів, збільшується дефіцит кваліфікованих кадрів. Артюшенко зазначає, що низька ефективність управління держкомпанією призвела до того, що в деяких випадках наявність персоналу, як то поїзні, локомотивні, маневрові диспетчери, становить 30% від потреби. Дефіцит щодо забезпечення станційної роботи і формування поїздів – до 20%. Відбувається швидке зростання невиробничих витрат. Артюшенко також зазначив, що зростання обсягів перевезень, які декларує керівництво «Укрзалізниці», не відбулося. Але загальні витрати, які понесло підприємство на здійснення виробничої діяльності за 6 місяців поточного року, склали приблизно 11,5 мільярдів гривень, що більше минулорічних на 600 мільйонів гривень. Стрімко зменшуються обсяги власного вагонного парку. Якщо в 2016-му парк вагонів «Укрзалізниці» становив 140 тисяч одиниць, то в 2018-му лише 60 тисяч. В «Укрзалізниці», за даними Артюшенка, практично нівельована графікова система організації руху вантажних поїздів. Звітність за цим напрямком роботи спотворена, що призводить до суттєвих втрат локомотивного господарства простої вагонного парку. Провальна політика організації перевезень за перше півріччя призвела до втрати локомотивного господарства в загальній сумі близько 550-600 мільйонів гривень. Крім того, за його словами, відсутність інвестиційної
кадрової політики та ритмічного забезпечення поставок для ремонту інфраструктури призвело до втрати швидкості. Щороку технічна швидкість руху поїздів зменшується на 3-5%, через що стабільно зростають невиробничі витрати. За 6 місяців поточного року «Укрзалізниця» перевитратила на паливно-енергетичні ресурси майже 690 мільйонів гривень. Як відомо, 3 тижні тому 4 комітети Верховної Ради, а саме транспорту, аграрної, промисловості та підприємництва та паливно-енергетичний, спрямували листа президенту та прем'єр-міністру про те, що керівництво «Укрзалізниці» не може забезпечити перевезення вантажів, знизити рівень корупції, що завдає шкоди всій економіці України. Парламентські комітети і представники найбільших галузевих об'єднань заявили про відсутність локомотивів і неякісний ремонт наявної тяги, неефективне використання вантажних вагонів, зрив програми оновлення парку. Через відсутність тяги і непрофесійного менеджменту залишаються незадіяними майже 400 вантажних поїздів на 25 тисяч вагонів. За перше півріччя Україна посіла 2-е місце серед країн Східної Європи за кількістю перевезених авіапасажирів. У рейтингу з 10 країн ми вперше обігнали Румунію, проте поступилося Польщі, де аеропорти обслужили понад 22 мільйони 300 тисяч пасажирів. Тоді як українськими летовищами за перше півріччя поточного року скористалися 10 мільйонів 700 тисяч, а румунськими – 10,5 мільйонів пасажирів. Четверте та п'яте місця посіли Чехія та Угорщина – понад 8 мільйонів та 7 мільйонів 600 тисяч осіб відповідно. Відомо, що практично всі летовища України цього року збільшили пасажиропотік. Насамперед йдеться про аеропорт Бориспіль, який посів загальне 6-е місце серед найбільших аеропортів Східної Європи. У першому півріччі він обслужив 6 мільйонів 700 тисяч пасажирів, а це плюс 20% до минулорічного показника. Постачання літаків американського концерну Boeing в січні-липні скоротилося на 38% в порівнянні з аналогічним періодом роком раніше. При цьому кількість літаків, поставлених в липні, стала мінімальною за останні 10 років. За 7 місяців поточного року Boeing поставив 258 літаків в порівнянні із 417 роком раніше. Показник став найнижчим за цей період з 2007 року. Крім того, липень став 5-м місяцем, за який Boeing не отримав жодного нового замовлення на літаки 737 МАКС. Регулятори в березні тимчасово заборонили рейси цих лайнерів після 2 авіакатастроф за менш ніж півроку. Boeing розраховував, що польоти 737 МАКСа відновляться в 4-му кварталі поточного року, однак низка авіакомпаній та регуляторів повідомили, що на усунення проблем з програмним забезпеченням лайнерів буде потрібно більше часу. Тим часом європейський концерн Airbus SE поставив 458 літаків за 7 місяців поточного року, що може дозволити йому обійти американського конкурента за кількістю постачань літаків за весь поточний рік.